Доставка органів на гелікоптерах. Операції не тільки в Києвах, а в регіонах. І мова навіть не про обласні центри, а про районні. Все це вже українські реалії. Про найближчі виклики в галузі і її розвиток поговоримо далі з Іриною Заславець, директоркою з розвитку громадської організації «Всеукраїнська платформа донорства iDonor». Пані Ірино, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пані Ірино, в Україні за 9 місяців цього року провели більше трансплантаційних операцій, ніж за увесь минулий рік. А як от попри війну і взагалі відбувається от все це, і як вдається наростити цю кількість операцій? Дякую за запитання. Одразу скажу, що я директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова. Це медичні заклади виконують найбільше трансплантацій в Україні. І разом з тим я керівниця громадської організації «Всеукраїнська платформа донорства iDonor», яка займається популяризацією донорства і сприяє тому, аби трансплантологія в Україні розвивалася. Дивіться, власне, ми цього року побили рекорд у кількості трансплантацій. Ми – це Україна. І зробили операції за 9 місяців цього року, більше, ніж за увесь попередній рік, тому що торік це було трішки більше, ніж 380 трансплантацій, а торік органів в Україні пересадили більше, ніж у 2021 році. Тобто з року в рік ми бачимо, що кількість трансплантацій зростає, і ми дуже цьому тішимося, тому що це про шанс бути врятованими для сотень, а в перспективі тисяч українців. Власне, завдяки чому це вдається зробити? Завдяки тому, що в Україні є якісний закон, який допомагає функціонувати системі трансплантації. Є пілотний проєкт Міністерства охорони здоров'я із підзаконними актами, добре прописаними, і затверджені тарифи. Держава фінансує трансплантацію. Тобто оплачує медичним закладам за виконання таких операцій. І також у нас вже є в Україні 24 центри трансплантації органів. Тобто це лікарні, які сказали, так, ми хочемо цим займатися. І розпочали в себе робити такі операції. І ці медичні заклади, і, зокрема, наше перше медичне об'єднання, навчаємо команди, зараз керівництво нашого центру трансплантології з лікарями в Сполучених Штатах, наприклад, кілька тижнів, наші кардіохірурги там, які трансплантують серці, легені. Українські лікарі постійно вчаться, удосконалюють свої знання. Це закупівля необхідного обладнання, це комфортні, створення комфортних умов в відділеннях. І ще дуже важливо, завдяки чому це вдається робити, збільшувати кількість трансплантацій в Україні. Звісно, завдяки тому, що українці погоджуються на донорство. І кількість тих людей, які кажуть так донорству після смерті, тобто рідним людей, які помирають, вона зростає. Як показує статистика цього року, 64% трансплантації – це посмертне донорство, і 36% – це родинне. І, власне, тобто ми бачимо, що зі збільшенням кількості операцій збільшується кількість людей, які говорять так донорству. І ще однією важливою складовою, чого я не сказала, це робота. Та все-таки людей, які говорять про трансплантацію, це медіа, це комунікаційники медичних закладів, які розповідають про важливість донорства, показують людей, які живуть завдяки цим операціям, показують, як відбуваються операції, розвінчують міфи і страхи, якими довгий час була оповита тема донорства. Тому цей результат, і ми можемо його називати певною перемогою для України, це все-таки велика робота тисяч і тисяч людей і різних інституцій різних рівнів. І завдяки вам теж, тому що завдяки вам дуже багато сюжетів було на різних телеканалах, в тому числі і на нашому. Пані Ірино, 24 центри трансплантології, ви назвали, зараз діють в Україні. Це багато чи ні? Чи, можливо, треба все-таки розширювати цю кількість? Дивіться, зараз ми говоримо вже не про кількість, а про якість. Тому що, якщо ми подивимося на карту і статистику трансплантацій, які виконуються, так, за 9 місяців цього року перше медоб'єднання виконало 90 операцій, от просто зараз у нас відбуваються сьогодні трансплантації, це вже має бути 94 в цьому році, інститут Шалімова – це 71 трансплантація, інститут серця – це 60 трансплантацій, окрім того, що інститут серця пересаджує серце, вони почали робити трансплантації нирок і трансплантації,
трансплантації печінки. І якщо ми можемо в цьому переліку медичних закладів бачити ті, які за рік виконали 1-2 трансплантації, 5. Звісно, цього недостатньо, якщо ми говоримо про якість надання послуг. Тому що всі ми розуміємо, що трансплантолог, який виконав 100 операцій, пані Ірино, як нас чути? Так, чую. Продовжуйте, будь ласка. Так, трансплантолог, який виконав 100 операцій, трансплантолог, який виконав 2 операції, це все-таки про різний рівень фаховості і підготовки. Тому зараз перед Україною стало наступне важливе. Першим було питання зробити так, аби трансплантація розвивалася в різних медичних закладах. Друге, зараз це все-таки визначити, виокремити ті заклади, які показують хорошу якість роботи, показують і в кількості трансплантації, і все-таки в їхній якості. І вже працювати над системою якості. Ви знаєте, з цього приводу дуже важлива інформація, що 3 роки у нас дуже добре розвивалася система трансплантації, зокрема завдяки фінансуванню. І це був пілотний проєкт Міністерства охорони здоров'я. З 1 січня уже пілотного проєкту більше не буде. Трансплантологія переходить у Національну службу здоров'я одним із пакетом програми медичних гарантій. І зараз якраз відбувається засідання робочих груп по органному донорству і по трансплантації кісткового мозку, аби все-таки добре пропрацювати і ще раз переглянути ті тарифи, які є. Знову ж таки, нас і Міністерство охорони здоров'я запевняє в тому, що ці тарифи не будуть зменшені для нас і для мене, зокрема, як для представниці громадськості, яка вболіває за цю тему, і для представниці медичного закладу, який виконує найбільше в Україні трансплантації, дуже важливо, аби не змінилася система фінансування в гірший бік, тому що якраз це виступає дуже хорошим стимулом для роботи лікарів і відтак і розвитку трансплантації. З іншого боку, я підтримую те, що дуже важливо вводити все-таки контроль якості і уже більше націлювати свою роботу не на те, аби у нас більше лікарень займалось трансплантаціями, а на те, наскільки добре працюють команди у кожному медичному закладу, не наскільки пацієнти проходять ті операції без ускладнень, яка виживаність, який далі потім контроль. Тобто, знаєте, можу сказати так, якщо дуже простою мовою, то ця дитинка у вигляді української трансплантології зростає, вже ми переходимо там із садочка до школи і маємо дивитися тепер на оцінки. А що до фахівців? Тому що тут відео, яке зараз показують, поки ми з вами розмовляємо, там дуже багато молодих спеціалістів, які роблять ці операції. Наскільки зараз у нас вистачає, наскільки люди хочуть взагалі займатися цим і розвиватися в цьому напрямку? Я дуже тішуся, що кількість молодих людей, які поповнює ряди українських трансплантологів, які до того були там 10-15 років у незмінній кількості, ми знаємо кількох представників, так що молоді люди заходять в ці команди, і це дуже класно. Хочу сказати, що, наприклад, наш центр трансплантології першого медоб'єднання очолює Максим Овечко, йому 29 років, він найстарший в своїй команді, і його команда робить найбільше трансплантацій органів в Україні. І це для нас є величезним показником того, що молоді треба давати дорогу, їх треба підтримувати, навчати, звісно, але ось цей стереотип, знаєте, якийсь не просто в трансплантології, в українській медицині, коли стоїть лікар, заслужений, іменитий хірург біля столу і не дає підходити нікому із молодих фахівців до якихось найважливіших, найскладніших етапів. На щастя, в Україні він відходить в минуле. І саме тому, що молоді лікарі, ті, хто хочуть розвивати трансплантацію, підсилюють тих трансплантологів, які мають ім'я, таких, наприклад, як Борис Тодуров, Владислав Закордонець, фахівців ще інших інституту Шалімова, той самий Котенко, який зараз в приватній клініці. Тобто від того, що поряд з ними починають працювати молоді лікарі,
Ну, від цього виграють всі, і виграє в першу чергу кожен українець. Ми пам'ятаємо, що трансплантація – це не щось, що нас точно не стосується, тому що всі ми маємо органи. І всі ми маємо розуміти, що якщо зараз починається холодна пора, і ми застудимо, промокнемо ногами і матимемо ускладнення на нирки, то кожна людина має небезпеку перетворитися на ту, яка потребуватиме допомоги. Або ангіна може негативно дати ускладнення на серце, і тоді людина стає тією людиною, яка потребує трансплантації серця. Маємо пам'ятати, що ризик чи ймовірність, що людина може стати донором, вона набагато нижча, ніж що людина може стати тим, хто потребуватиме цього донорського органу. Тому дуже важливо підтримувати розвиток української трансплантології, важливо розвінчувати міфи, не боятися, тому що за 3 роки успішного функціонування системи ми не маємо жодної кримінальної справи, яка би могла говорити про те, що ця система функціонує якось не негативно, так, і є якісь зловживання. І дуже важливо прийти додому і поговорити сьогодні, в цей день, з цієї нагоди Дня донора, поговорити зі своїми рідними про те, як ви ставитеся до трансплантації. Важливо сказати своє ставлення і почути, що думають вони. Тому що якщо, не дай Боже, так станеться, а ніхто не застрахований від інсульту, якоїсь черепно-мозкової травми, ДТП, але якщо так станеться, що людина загине, то у її рідних запитають, що вони думають щодо донорства. І дуже важливо за життя проговорити таку тему, аби потім мати відповідь і не бути спантеличеним. Хоча, дай Боже, кожному з нас жити дуже довго і ніколи в житті не мати проблеми ні з нирками, ні з серцем, і взагалі ніколи не мати нічого спільного із темою донорства. Але визначитися про всяк випадок важливо. Я доєднуюся до ваших побажань. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви для всіх робите. Я нагадаю, це була Ірина Заславець, директорка з розвитку у першому медичному об'єднанні Львова, директорка всеукраїнської платформи донорства «iDonor».